Шановні земляки, на жаль, сьогодні наша громада знову проводить в останню зимну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Бойко Віталія Юрійовича. Віталій Юрійович служив молодшим сержантом, навідником 3-го мотопіхотного відділення, 3-го мотопіхотного взводу, 1-ї мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону збройних військової частини Збройних сил України. 22 серпня 2024 року помер в місті Сміла, знаходячись у відпустці по реабілітації після отриманих поранень. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Бойко Віталія Юрійовича. Шановна громада, ми зібралися сьогодні. Цей День Незалежності, який ми повинні святкувати, відзначати, але сумна подія. Ми проводжаємо останній земний шлях нашого героя, нашого земляка Віталія Юрійовича Бойка. Людину, яка ставши на захист своїх рідних земляків, нашої вітчизни, поклала своє здоров'я і в кінці своє життя за нашу безпеку, за нашу незалежність, за те, що ми маємо змогу ростити дітей, працювати, жити. Ми розуміємо, що все, що робиться на сьогоднішній день, це відстоювання нашої незалежності як держави, нашої нації, як українців. Іншого вибору у нас немає. Але є віра в те, що не дивлячись ні на що, ми здобудемо дійсно свою волю, свою перемогу. І будемо пам'ятати завжди Віталія і всіх, хто поклав своє життя на алтар нашої перемоги. Вічна пам'ять, співчуття рідним від голови Черкаської районної адміністрації Валерії Бандурко, від себе, своєї сім'ї. Дійсно важко пережити горе. Але ми повинні бути мужніми і перебороти все. Вічна пам'ять і вічна слава всім, хто поклав своє життя. Слава їм і слава Україні! Дорога родина, шановна громада, третій день поспіль ми ховаємо наших героїв. Тяжко, надзвичайно тяжко на душі усіх нас. Прекрасна людина, якій ще жити, виховувати доньку, зробити багато для нашої держави, але він вибрав єдиний шлях – піти захищати нас з вами. Батьки втратили люблячого сина, дружина – коханого чоловіка, донька – люблячого батька, друзі і побратими втратили вірного друга. Але війна є війна, і на війні не буває без жертв. Немає слів для втіхи, їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка всесмілянської громади висловлює найщиріші співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Ой, Господи, душу
вітання, та відпущення мучаної провини, вірної і невірної. Що там, де праведність почиває. У блаженньому стані вічний спокій, Пре Господи, почивому воїну Віталії сотвори йому вічною. Щиро висловлю ваші почуття, ваші праці. Сьогодні ми проведжаємо останню дорогу земну цього мужнього воїна, який життя своє віддав, захищаючи нашу державу, всіх нас з вами, тому що за словом «держава» – це всі ми з вами, всі, хто живемо на цій землі, то маємо надію на майбутнє. Тому сьогодні, проведжаючи цей день, коли наша держава святкує відновлення своєї незалежності, ми знову і знову говоримо про те, якою дорогою ціною ця незалежність здобувається і яку ціну доводиться платити дійсно за незалежність. Незалежність державну і незалежність духовну. Тому хай Господь мужніх воїнів укріпляє, і наша молитва завжди лунає за них, щоб Господь їх оберігав, щоб Господь їх хранив від всякого зла, від того жаху війни, який вони бачать, від ран тілесних і від ран душевних. І зараз, проводжаючи тіло вже спочилого воїна, ми молимося, щоб Господь прийняв його душу, свої батьківські обійми, щоб упокоїв там, де немає вже того жаху і скорботи, який пережила людина тут на землі. Куди не долинають вже звуки пострілів, звуки гармат, і де немає того жахіття, що довелось людині пережити тут на землі. Ми дякуємо за його подвиг, за його жертовність, за його життя, яке він поклав, дійсно виборюючи незалежність для нас, для майбутніх поколінь. І в цей час ми прощаємося з ним і говоримо йому вічна пам'ять, говоримо йому Царство Небесне, просимо Бога, щоб він його прийняв до себе. Тож нехай ласкавий наш Батько, який на всіх дивиться і бачить душу кожної, серце кожного, і, як говорить Священне Писання, кожному воздасть за його справами в час воскресіння, і цього мужнього воїна теж воскресить і поставить справедними, так як ми молились за нього і просили про це.